Після тяжкого робочого тижня вам допоможуть відновитися коні. Психологи та лікарі запевняють, спілкування з цими тваринами корисне для здоров'я і навіть продовжує життя. І байдуже, що ви будете робити – скакати галопом чи просто гладити гривастого. Тетяна Доцяк про те, де в Україні можна покататися на конях і скільки це коштує. Так починається чи не кожний ранок 10-річної Тані. Свого коня Бублика вона миє, чеше, щось нашіптуючи йому на вушко. Коли він добре прыгнув, я йому говорю: «Молодець, дуже сильно його хвалю». Коли не дуже, я говорю: «Нічого страшного, в следующий раз обов'язково вийде». Шматочок цукру кінь отримує лише за високі досягнення. Яблука ж сховані у сумці, скакуни унюхують за кілька метрів. Заради них готові на будь-які фокуси. А де ліве? Ліве покажи. Ліве, де ліве? Ай, молодець, ай, умниця. У спортивному клубі можна починати заняття уже з 3 років, каже інструктор. Толкай ножкою, толкай, рись, хорошо, отлично. Щоправда, це не дешево. Заняття з інструктором коштує від 300 гривень. Займатися можна на конях клубу або придбати свого. Спортивний скакун обійдеться як мінімум у 15 тисяч доларів. А ще потрібна спеціальна екіпіровка. Це плюс тисячі гривень. Якщо дитина падає, взривається спеціальний балон і жилет надувається, тим самим захищає шию, захищає спину, захищає грудну клітку. Тобто дитина не калечить себе. Уже після року занять можна брати участь у змаганнях. Вони на всеукраїнському рівні проходят 2 раза на рік. Каждый, кто приходит сюда, каждый, у кого есть своя лошадь, они пытаются добиться полного взаимопонимания со своей лошадью, чтобы максимально лучше показывать результаты. Та насолодитися спілкуванням з конями можна навіть не вкладаючи грошей. Тільки у Харкові та передмісті працює понад 10 спортивних клубів. Ціна прогулянки лісом стартує від 80 гривень, заняття з інструктором – від 150. Популярна нині іпотерапія. Зараз ми будемо ложитися назад, розслабляй поясницю. Телесный контакт с лошадьми благоприятно влияет на душевное состояние человека. Лошади – это очень чувствительное животное. Вот они, у них большие импульсы, которые передаются людям. И при верховой езде работают позвоночники, которые в повседневной жизни у человека не работают. Вот. Ипотерапия очень хорошо подойдет для деток, которые болеют ДЦП или синдромом Дауна. Кроме того, психологи уверены, конячки способны продолжать жизнь людини. Животное позволяет нам отбросить определенные социальные рамки, шаблони і дозволить своїм чувствам нежності і любові свободно і спокійно виражатися. У столиці час прогулянки на конячці коштує від 120 гривень, абонемент на місяць – від 800 гривень. В Одесі є корпоративні заняття. Ціна за одну людину – 150 гривень із прокатом шолома. А романтична прогулянка з фотосесією обійдеться у 1000 гривень. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбієв. Факти. ICTV.